Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Ми вже втретє зустрічаємося над текстом, яким відкривається як Євангеліє від Матея, так і весь Новий Завіт. І отже, сьогодні ми зупинимося над тим, що стосується присутності окремих жінок у цьому родоводі. Адже, як я вам зазначав ще на першій нашій зустрічі, не було би питань, якби були присутні всі жінки, або не було жодної. А розуміючи, що Матей знає і ім'я жінки Авраама, і Ісаака, і Якова, а він згадує нам лише ті, які згадав. І отже, спробуємо подивитися, чому. Послухаймо текст. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – Якова, Яків – Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром – Арама. Арам – Амінадава, Амінадав – Наасона, Наасон – Салмона. Салмон – Вооза від Рахави, Вооз – Йоведа від Рути, Йовед – Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид – Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам – Авії, Авія – Асафа, Асаф – Йосафата, Йосафат – Йорама, Йорам – Озії, Озія – Йоатама, Йоатам – Ахаза, Ахаз – Єзекії, Єзекія – Манасії, Манасія – Амоса, Амос – Йосії, Йосія – Єхонії і братів його за вавилонського переселення. А після вавилонського переселення в Єхонії народився Салатіїл, у Салатіїла – Зоровавел, у Зоровавела – Авіюд, в Авіюда – Еліяким, в Еліякима – Азор, в Азора – Садок, у Садока – Ахим, в Ахима – Еліюд, в Еліюда – Єлеазар, в Єлеазара – Матан, у Матана – Яків. У Якова – Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида – 14, від Давида до Вавилонського переселення – 14, і від Вавилонського переселення до Христа – поколінь 14. Коли ми дивимося на перше ім'я, яке тут є, то це є Тамар. Юда породив Фареса та Зару від Тамар. Про Тамар нам розповідає книга «Буття», 38 глава. Отже, тут ми маємо розповідь. Я вас заохочую до прочитання цього тексту, бо він є досить великий. Я лише в двох словах вам скажу, про що йдеться. Отже, Тамар не є жінка Юди. Це є невістка Юди. І отже, це є вже щось дуже цікаве. Як міг народити Юда від своєї невістки? В тексті є описано, що Тамар була жінкою первенця Юди, Ера. І ми розуміємо, що в Старому Завіті первенець відігравав надзвичайно важливу роль у продовженні роду. Але Ер помирає, не залишивши спадкоємців. В той час у євреїв було дуже цікавий закон. Закон Левірату, який гласив про те, що коли помре чоловік, який не залишив потомства, його брат візьме жінку померлого брата для того, щоб дати потомство померлому. Це є дуже цікавий закон. Зверніть увагу, що тут йдеться про віру. Адже однозначно розумілося, що біологічно дитина була живого чоловіка. Водночас вірою сприймалося, що той, який помер, і отже не міг вже жити, оживляється у дітях. І брат може долучитися до життя свого померлого брата. Дуже цікавий закон.
читаємо тут у тексті і бачимо, що брат Ера, Онан, не хотів дати потомство і викидав сім'я на землю. До сьогодні це називається онанізм. І він помер, бо це було невгодно в очах Божих. Тоді залишається ще один син – Шела, але він малий. І Юда чітко для себе усвідомлює, що Тамар, яка прийшла у його дім, немовби принесла смерть, бо два старших його сини померли. І тому він відправляє її додому. Каже, що виросте цей наймолодший Шела, і тоді він сповнить те, що має зробити. Пройшов час, Тамар бачила, що Шела виріс, але не дали йому можливості довершити родовід Юди через неї. І тому, коли померла жінка Юди, і він йшов із своїм приятелем у подорож, так, знайшов одну повію, яка була, зайшов до неї, а щоб розрахуватися з повією, дав певні, ви тут собі можете перечитати, предмети. По якомусь часі він послав оплату, бо не мав її, але виявилося, що повії в тому місці не було. Він був дуже здивований. Водночас, коли за кілька місяців оголосили, що Тамар вагітна, вдова вагітна, Юда сказав, що її треба вбити. Зверніть увагу, як він каже, нехай виведуть її геть і спалять. Він виконує пункт закону. Така людина мала бути знищена. Коли її виводили, вона послала своєму свекрові сказати, від чоловіка, чиї оці речі я зачала. Юда міг, дивлячись на ці речі, сказати, я не знаю, чиї вони є. Але тепер він каже, вона слушніша від мене, бо я не дав їй Шелу мого сина. Тобто Матей нам хоче показати дуже важливий момент. Юда визнав те, що його невістка є слушніша від нього. Що саме сталося? Юда хотів маніпулювати законом, щоб зберегти собі життя, бо він бачив, що двоє його синів померли, а якщо помре ще й Шела, третій він залишиться без потомства, і отже помре і він. Тепер же він побачив, що ця жінка немовби переступила букву закону, але виконала суть закону. І отже, Матей каже дуже важливий момент, той, який окреслюється, що буква вбиває, а дух оживляє. І підкреслює, що коли людина пробує маніпулювати законом на свою користь, це приводить лише до катастрофи. Визнання ж своєї провини дає перспективу життя. Бо якби Юда не визнав своєї провини, Тамар би убили, і він би не мав отих нащадків. Визнання провини – це є перспектива життя. Пригадуємо, що ми розглядаємо текст через призму, яку задав Матей. А ця призма – це є спасіння людини. Друга жінка, яка тут знаходиться, це є Рахав. Сальмон породив Вооза від Рахав. Хто така Рахав? Про неї описано у книзі Ісуса Навина в 2 главі. Це є жінка, блудниця, яка знаходиться у Єрихоні. Для чого ж Матей її виділяє? А ми можемо розуміти дуже важливий момент. Коли дивитися на все місто Єрихон, то Бог його бачив як місто блудників. Бо хто такі блудники? Це ті, які збилися з дороги. А місто Єрихон – це були ідолопоклонники. Отже, всі вони блудники. Натомість, все місто дивиться на Рахав, як на блудницю. І отже, блудники визначають спосеред себе ту, яка є блудниця. Так, звичайно, тут ми розуміємо, йшлося про саме такий статевий сектор блуду. Коли прийшли вивідувачі,
із єврейського народу до Єрихону, бо Єрихон мав бути знищений, ми читаємо це в тексті. І цар Єрихону довідався про них, хотів їх зловити і знищити. А ця жінка долучилася до спасіння цих людей. І коли ви прочитаєте про неї текст, то ви можете побачити, що вона заручилася підтримкою самого Бога, Бога Ізраїля, бо розуміла, що Єрихон буде знищений. А вона, рятуючи життя цим людям Божого народу, поклалася на Бога, який може у тому штурмі міста врятувати їй життя. І ми бачимо, що так і сталося. Тим самим Матей немовби хоче показати, що людині властиво називати іншу людину грішником. Але незалежно від того, як інші люди дивляться, якщо той грішник кається перед Богом і рятує життя, хоче рятувати життя, Бог завжди долучиться до спасіння такої людини. Третя жінка – це є Рут. Про неї написана ціла книга. І це знову ж не є єврейка. Але вона замужем за євреєм. І отже, через свого чоловіка вона пізнала правдивого Бога, Бога Ізраїля, творця неба і землі. Коли помер її чоловік, вона стає вдовою. А вдова у тогочасному суспільстві – це була така незахищена верства населення, подібно як сирота. Саме сиротами, вбогими, каліками у Святому Письмі чітко підкреслюється, що заопікується Бог. І ця жінка вирішила віддати своє життя в руки Бога, коли почула, що її свекруха хоче повернутися до Ізраїля, вона вирушає з нею. І тут маємо оцей дуже підкреслений елемент. Дві вдови. Немовби окреслюється, що це є повна халепа, але вони йдуть назустріч Богові. І це є щось подібне до Авраама, який залишив місце ідолослужіння своїх предків і пішов туди, куди Бог йому казав піти, щоб зустрітися з ним. Тобто Рут подібна чимось до Авраама, яка поклалася на Бога, і Бог дав можливість їй війти у цей список людей, з яких народився Христос. Ще одна жінка, яка тут є присутня, Матей не подає навіть її імені, хоча воно відоме у Святому Письмі. Але Матей не хоче сказати, що Давид породив Соломона від Версавії. Він каже, Давид породив Соломона від жінки Урії. І тим самим підкреслює ще один важливий штрих, про який описано у книзі Самуїла, в другій книзі Самуїла, ви можете собі прочитати 11 і 12 главу, де описується так званий гріх Давида. Адже Урія – це був хетит, який воював у війську Давида. І коли Давид насолоджувався лаврами царя Ізраїля і перебував у палацах, цей чоловік, можна сказати, перебуваючи у зоні військових дій, ризикував кожен день своїм життям за царя Давида. А цар Давид пристав до його жінки, і вона завагітніла. Знаючи, що те, що сталося, він викликав Урію і хотів залагодити це в дуже хитрий спосіб обманом, думаючи, що він піде до своєї жінки і потім буде думати, що це його дитина. Але Урія не йде, каже, я військовий, зараз війна, я не можу йти до жінки. Залишається ночувати в палатах Давида. Давид його пробував напоїти вином, але це нічого не дало. І тоді він пише лист, у якому рекомендує начальника Мурії відіслати його в бій, з якого він не повернеться. І це є та дійсність, яка сталася.
Урія загинув у бою. Давидові здається, що він розв'язав ситуацію, бо мати справу з військовим, який би дізнався про те, що цар зробив з його жінкою, Давидові не хотілося. Бо що може стримати руку розлюченого чоловіка, вправного вояка? Давид лукавством і обманом убив його. Але Бог послав до Давида Натана, пророка, який, розказавши йому притчу, дав можливість Давидові засудити себе самого до смерті. І коли Давид усвідомив свій гріх, він тоді почув також, що Бог його не вб'є, але помре дитина. А це є те саме, що помре і сам Давид. Бо коли помирає дитина, немовби помирає сам батько. Адже логіка є, що життя продовжується у дітях. Давид пробував постити, молитися, але нічого не вдалося. Дитина померла. І тепер, коли вже оця Версавія, жінка Урії, стала вдовою, Давид бере її за жінку і з неї народжує Соломона. Але, пам'ятаючи про ту дійсність, він написав 50-й псалом, у якому звучать оці слова: «Гріх мій є завжди перед моїми очима». Тобто тепер Давид дивиться на оцю Версавію, яка колись була об'єктом його пристрасті, як на ту, яка пригадує йому про гріх, який він вчинив. Тепер зовсім інше ставлення вже є Давида до цієї жінки. І отже, ми бачимо оцю дуже важливу річ. Матей хоче показати, що гріх має ланцюгову реакцію і завжди веде до смерті. Завжди веде до смерті. Для того, щоб уникнути смерті, необхідне усвідомлення гріха, розкаяння у своєму гріхі і бажання виправити ситуацію. Оце Матей показує читачеві. І отже, тепер, як ми бачимо, що тих чотири жінки були не просто так. П'ята жінка, яка є, це є Марія. Вона у тому списку, як ми вже казали, є в дуже цікавий спосіб поставлена, бо там ламається схема отої формули. Коли до цього часу ми маємо Авраам породив Ісаака і так далі, аж до того моменту, коли Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус. Як ви бачите, немає формули. Йосиф породив Ісуса від Марії. Цього нема. І ми вже з вами ставили питання, для чого є всі ці люди від Авраама до Йосифа? Можна просто було написати, Ісус народився від Марії. Зверніть увагу, Матей тут показує дуже важливу річ для читача. Він немовби каже, вони тут є. І це є певна група від Авраама до Йосифа. Чим особлива ця група? На початку і в кінці є дуже подібні люди. Авраам не може мати дитину, бо Сара йому не може народити, тому що вона неплідна. І Йосиф не може мати дитину від Марії, бо вона лишень заручена. Авраам повірив Богові, що він може від неплідної отримати дитину, і повіривши у це неймовірне, отримав дитину, подібно і Йосиф. Почувши, що Марія зачала від Святого Духа, це неймовірне, він повірив у це і прийняв Марію, як ми потім будемо розважати над тим уривком про народження, і тому отримав Ісуса як свою дитину. Тобто Йосиф однозначно є батьком Ісуса, бо він його виховував. Але Матей каже, неприроднім батьком, бо Йосиф не породив Ісуса від Марії. І отже, тут, у цій зміні формули, євангелист показує ту віру церкви, що Ісус народився від Марії. Чим особлива ця група? Ще раз, від Авраама до Йосифа,
тим, що це є віруючі люди, які повірили у неймовірне Богові і отримали життя у нащадках. Але у цій групі є присутній гріх, про який ми говорили через призму тих жінок, про які я вам розказував. Марія є окремо. Не мов би, Матей хоче її відділити від цієї групи. Марія подібна до цієї групи, бо вона так само повірила у неймовірне, що, будучи дівчиною, не знаючи мужа, може народити від Святого Духа дитину. Вона повірила в це і отримала те, що Бог їй казав. Але різниця між ними є докорінна. Коли в першій групі таких же ж віруючих людей є присутній гріх, Матей відділяє Марію окремо. І тим самим церква, немов би, каже, ось є та, яка не знала гріха, і через неї Бог прийшов у цей світ. Якби бачити цей уривок, перенасичений отими іменами, є надзвичайно цікавим, і нам аж три рази потрібно було, щоб його розглянути глибше. Тому перегляньте ще раз це все, що ми десь розглядали, бо ця перспектива спасіння людського роду через віру є однозначно присутня у всьому Євангелію від Матея. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.